Дніпровські керуючі ОСББ підвищують кваліфікацію. У місті проходять курси управління багатоквартирним будинком. Тетяна Володимирівна на пенсії. Її обрали головою ОСББ 1,5 роки тому. Жінка любить, аби усюди був порядок. Не тільки в її квартирі, а й в усьому будинку. Однак пані Тетяна зізнається, знань не вистачає. Тому і подалася на курси. Каже, почала навчатися місяць тому та вже відчуває себе впевненіше. Просто ми у захваті. Я говорю про себе як людину, яка від іншої сфери діяльності, якби як в окріп потрапила в цю сферу. І я отримала навіть на цьому етапі знання. Курси для керуючих ОСББ діють на базі університету митної справи та фінансів. Однак цього разу поділитися досвідом з дніпрянами приїхали викладачі з Харкова. Про наших слухачів кажуть так. Очень позитивно, они тянутся, хорошие вопросы задают. Я так думаю, что мы их подтянем. То есть, если где-то были какие-то ошибочки, а это необходимо исправлять, то ваши студенты подтянут, сделают и больше дальше будут развивать свои сообщества. Навчають бухгалтерській справі, організаційним, правовим та технічним питанням. Найбільшу увагу викладачі зосереджують на нових законах, які постійно змінюються. Они получают документ государственного образца от вуза 4-го уровня аккредитации, после чего они могут этот документ предъявить. Вы знаете, кабинет министров сейчас пытается постоянно то лицензировать эту деятельность, то усугубить какие-то требования. На безкоштовні курси черга велика. Зараз навчання проходять 200 людей, а це 25% всіх тих, хто потребує підвищення кваліфікації. Сейчас мы обучаем в основном на 90% это все новые ОСББ, это новички. Но у нас же еще есть и старые ОСББ и ЖСК, которые также само нуждаются в проведении таких же курсов. Курси працюють за підтримки мера. У минулому році ініціативні керуючі багатоквартирними будинками попросили Бориса Філатова провести для них навчання. І, як бачите, очільник міста не підвів. Ганна Гребенчук, Микола Худолій. Про Дніпро сьогодні.